встановлюється, ідентифікується і по надходженню інформації, яка може бути за визначенням слідства відкрита для публічного доступу, вона безумовно буде надана. Але я хочу, щоб ми також всі розуміли, що затримання кілера, який поранений, ще раз наголошую, на сьогоднішній день є дуже важливим фактором з огляду на успішне, ефективне розкриття цього злочину, і ми на це сподіваємося. Які ти зараз лікарні? Цього я сказати не можу. Але підозрювано він поранений? Він, я вже сказав, ще раз наголошую, що сьогодні він під посиленою охороною підрозділів національної поліції, і йому надається вся необхідна медична допомога, оскільки це надзвичайно цінний свідок в подальшому розкриттю цього резонансного вбивства. А яке буде стан? Я думаю, що це питання до мене. Я, скажімо так, не володію інформацією глибини безпосереднього поранення. Це все-таки питання до лікарів. Наразі можу сказати, що він поранений, він живий, під охороною і під наглядом лікарів. Чи були в нього спільники і чи вилучені вже відеозаписи на варті? Всі необхідні оперативно-слідчі дії встановлюються. Безумовно, будуть вилучені і всі відеозаписи з камер спостереження. Безумовно, буде знята вся необхідна інформація. Безперечно, будуть допитані всі свідки. Це серйозний процес і, як ви розумієте, за буквально кілька годин після скоєння цього вбивства досить складно давати, скажімо так, розлогі коментарі щодо як організації технічної цього вбивства, так і до деталей. Я думаю, що вони будуть оприлюднені згодом. Хто веде справу? МВС? Наразі Національна поліція. Це вже точно підтвердження, що це кілер, а не випадкова людина, яка була в цьому місці. Мені важко пояснити, як випадкова людина на місці події може розпочати стрільбу практично в упор. Безумовно, це кілер, його особа встановлена. Коли очікувати висунення підозри і збирання автомобіля? Я думаю, що це рішення буде приймати слідчий, але переконаний, що це відбудеться в відповідному процесуальному порядку згідно до законів України. Я ще раз наголошую, що зараз дуже важливо, що щоб цей затриманий поранений кілер міг давати покази українським правоохоронцям. Які версії вбивства? Я вже про це говорив на початку нашого спілкування. Беззаперечно, це цинічна розправа і помста з боку путінського режиму російському політику, який надавав надзвичайно важливі свідчення стосовно як режиму Януковича, так і безпосередньої участі Путіна і російської влади у тих процесах, які слугували, за їхнім переконанням, розвалу української державності під час власне правління Януковича. Тому в тому, що це робота цинічна, показова робота і розправа російських спецслужб, у нас жодних сумнівів немає. Наскільки я знаю, кілер використовував пістолет ТТ попередньо, але я думаю, що остаточні висновки будуть зроблені після балістичної експертизи. А скільки пострілів? Я не скажу це питання. Чи залежить від охорони іншого депутата Держдуми, з яким мав зустрічати загиблих? Таку охорону здійснює Служба безпеки України. Якщо необхідність буде, ми безумовно готові взяти під охорону будь-якого важливого для українських слідчих органів свідка. В даній ситуації я просто не маю такої інформації, думаю, що все-таки це питання служби безпеки. Перша черга. Під охороною знаходиться? Безумовно, і охоронець, і загиблий. Охоронець загиблого також під наглядом лікарів і охоронців. Вони в одній лікарні? Я вам цього не скажу.